забудьте про білокрилку на своєму городі. Привіт! Мене звати Віталіна і ви дивитесь відео на каналі «Сімейний сад». Сьогодні поговоримо про справжню проблему усіх дачників – шкоду білокрилки. Та розповімо про те, як із нею боротися. Білокрилка – справжня напасть цього літа для усіх городів. Маленькі білі комахи обліплюють листя рослин і пошкоджують точку росту. Рослини виснажуються і зрештою гинуть. Найбільше білокрилка шкодить томатам, огіркам, баклажанам, диням та капусті. Зрозуміти, що на вашому городі оселилася білокрилка, зовсім не складно. І зрозуміти це можна за характерними ознаками. Наприклад, при дотику до рослини з неї вилітають мошки білого кольору. На зворотній поверхні листя утворюються напівпрозорі лусочки – личинки шкідників. На пагонах і листках утворюються плями жовтого кольору, а потім з'являється липкий наліт. Ріст і розвиток рослин сповільнюється. Головна небезпека від білокрилки у її численності та ненажерливості – це всеїдна комаха, а тому вона шкодить городнім рослинам, ягідникам та вражає фруктові дерева. Кожна самка в середньому відкладає 400 яєць на місяць. Через 20-40 днів личинки перетворюються на дорослих комах і теж починають розмножуватися. Тому боротьбу із білокрилкою не можна затягувати і у боротьбі із нею ми пропонуємо використовувати ефективний засіб миттєвої дії – це оновлений Турбопресто 3 Актив. Зараз будемо застосовувати препарат і на своїй земельній ділянці та боротися із цим ненажерливим шкідником. Пам'ятайте про те, що завжди працюємо із препаратами, одягнувши окуляри, рукавиці та захисну маску на обличчя. Норма витрат препарату – 4 мл на 10 літрів води на 2 сотки. Оновлений Турбопресто 3 Актив – це системний інсектицид для тривалого захисту рослин та справжня потрійна сила проти шкідників. Препарат має найбільший період захисту – до 5 тижнів. Діюча речовина пересувається вгору по судинній системі рослин та дозволяє захистити навіть ті частини рослини, які сформувалися після обробки. Ефект млявості шкідника помітний через кілька хвилин після обробки, а вже через кілька годин шкідник гине. Компонент синергіст у складі препарату підсилює дію двох діючих речовин, тому Турбопресто 3 Актив ефективний при високих температурах повітря. Також важливо зазначити, що препаратом можна обробляти всі поширені культури в саду і городі. Отримайте свій найкращий урожай із оновленим Турбопресто 3 Актив. Вирощуйте своє, аби жити краще. А у нас ще багато цікавої та корисної інформації для вас, тому підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, аби дізнаватися про всі новини першими. Неодмінно зустрінемося на території сімейного саду. Па-па!